тебе не був, не забуду одім. Хочеш закрути мене, як бігуді? Я закритими очима знаю, туди мій двір, бо тебе не був, не забуду одім. Тебе не був, не забуду одім. Хочеш закрути мене, як бігуді? Я закритими очима. Каналі ми повернулися. Ми зараз повторяємо той челендж, з якого ми починали. У нас є дві команди, які будуть битися за перемогу. Короче, я попав. Там Святіка не вистачає. Святік, давай вертайся, не рушай правила. Ой, хорошо. Я слайки. Це була пушка. Я буду бити зараз на силу, так що. Давай. Попахай моїх вейвер. Отвечай. О, красавчик! Я думаю, так прилетів, блядь. Да блядь, брихни, сука! Блядь! Шима! Зараз будуть котові, все першого раунду 0-0. Я б'ю кутови, зараз передам передачу на Юру. Лох! Ногу! Блядь! Nope. Майк. Читай зірку. Ловить все. Поки що 1-0. Та команда виграє. Зараз останній раунд. Це пенальті. Вони мають кожному учаснику 3 удари. Команда 6 ударів. І вони можуть відігратися. Так що. Больной, которого ви видите, наблюдається психіатрами уже более 20 лет. Короче, я попал. Да? Это Славик, сука! Красава! Короче, я попал. Все, закінчився перший наш челендж цього року. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Ми будемо далі знімати відоси. Зараз вернеться ще Святік. Будемо робити багато контенту для вас. Вулиця футболу.